До міністр закордонних справ України має з'явитися у нас в ефірі з секунди на секунду. Головна тема – це переговори в Стамбулі. Пане Дмитре, вітаємо вас. Давайте швиденько тоді від програми «Мінімум» до програми «Максимум». «Мінімум» і «Максимум» для української сторони. Яким має виглядати цей результат? Програма «Мінімум» – це насамперед гуманітарні питання. І програма «Максимум» – це, власне, припинення вогню і досягнення сталої домовленості щодо цього. Стамбул приймає зараз перемовини, і буквально за кілька днів до цього президент Ердоган сказав достатньо позитивну таку штуку. Він сказав, що, здається, сторони досягають компромісу. Після цього ви вийшли в ефір, вийшли дуже швидко, оперативно, я б навіть сказала екстрено, і ви сказали, що, очевидно, там, ми вдячні президенту Ердогану, але, очевидно, поспіхом були сказані ці слова, тому що президент Ердоган сказав, що досягнуто певних домовленостей, що до пункту по НАТО і по російській мові як другій державній мові. Але є ще 4 пункти та з основних, які обговорюються. Це демілітаризація, це колективна безпека і гаранти колективної безпеки, це Крим і це Донбас, захоплений Донбас. Скажіть, от по кожному пункту окремо, якщо можна, дуже цікаво, щоб ви зупинилися. По-перше, перенесення переговорів в Туреччину – це, безумовно, є досягнення турецької дипломатії. Тут треба відзначити зусилля і президента Ердогана, і мого колеги Мевлюта Чавушоглу. Але їхня інтерпретація щодо там певної кількості пунктів або досягнення домовленостей щодо них, вона є перебільшеною. Тому що, насправді, виділяти якусь кількість пунктів можна лише умовно. В дипломатії є такий термін «ніщо не погоджено, поки все не погоджено». І якщо і є приклад для застосування цього, ідеальний приклад для застосування цього правила, то це саме ці переговори між українською і російською делегаціями. Все може змінитися в будь-який момент. Наразі з жодного принципового пункту переговорів, домовленостей, як таких принципових, немає. Є обмін думками, позиціями, креативними ідеями, але рішень немає. І більше того, якщо домовитися з одного пункту, це ще не означає, що угода складеться як цілісний формат, тому що є інші пункти, і вони всі ув'язані в одну структуру. Тому я і виступив з своїм коментарем, щоб пояснити чітко і українській, і міжнародній аудиторії, власне, де ми знаходимося. Президент України поставив дуже чіткі директиви нашій делегації, вказівки дав нашій делегації. Тобто ми не торгуємо людьми, землями і суверенітетом. Це не є предметом для переговорів. Тут наша позиція залізобетонна, підкріплена і міжнародним правом, і Збройними силами України, і міжнародними санкціями, які були застосовані проти Росії, і зброєю, яка була передана нам для того, щоб ми стримували агресора. Тому зараз говорити про щось окремо немає жодних підстав. Єдине, що ми з цікавістю чекаємо на розмову двох делегацій, щоб побачити, чи власне росіяни приїдуть на ці перемовини вже з готовністю реально про щось домовлятися, чи просто повторювати свої ці вимоги, які з самого початку лунали. Якщо ми побачимо, що настрій змінився, і вони готові до серйозної предметної розмови і збалансованих домовленостей, тоді справа піде вперед. Якщо це буде знову повторення їхніх пропагандистських штампів за зачиненими дверима, то роз'їдуться так само, як і з'їхалися. Пане Дмитре, а поясніть, будь ласка, дивіться, зараз щодо українського питання перемовляються всі з усіма. Я знаю, що активну участь в переговорах брав прем'єр-міністр Ізраїлю пан Беннет.
Я знаю, ми знаємо, що у вас були переговори з паном Лавровим. Скажіть, там Китай переговорюється напряму з Джорджем Байденом. Скажіть, будь ласка, от щодо конкретно переговорів, яку очолює група Мединський, групи, яку очолює пан Мединський, росіянин, та скажіть, чи означає це, що от зараз тривають переговори з одного боку Мединський і компанії російських переговорників, з другого боку пан Арахамія, пан Резніков, пан Подоляк і наша група переговорників. Чи означає це, що після цих переговорів, наприклад, обов'язковими будуть переговори ще ваші з паном Лавровим? І аж тільки після цього ми можемо теоретично говорити про переговори між президентами? На тих різних рівнях і у тих різних форматах переговорів, які ви згадали, зараз оцю делегації Мединського Арахамії відкладаємо в бік. От все інше, що відбувається, це якраз спрямовані контакти на те, щоб спонукати Росію зайняти таку більш конструктивну позицію. Тобто на цих переговорах не обговорюються деталі угоди або її конкретні параметри. На цих переговорах обговорюється саме, яким чином зробити так, щоб Росія відійшла від мови ультиматумів до мови переговорів. А от сама угода, сама там проєкт угоди, проєкт додавньої домовленості, дійсно обговорюється в переговорних групах, яку з одного боку очолює Мединський, а з іншого боку нашого очолює Арахамія. Муна, коли там умовно Байден говорить зі Цзіпінем, або Макрон говорить з Путіним, або Зеленський говорить з Джонсоном, вони не йдуть в деталі. Вони обговорюють якраз конкретне питання, як спонукати Росію діяти, перейти до справжніх змістовних переговорів. А там уже всі питання далі, ну не всі, але низку питань можна вирішити на робочому рівні двох делегацій. Але залишиться, я даю 100%, залишаться питання, які потребуватимуть переговорів і міністрів закордонних справ, і, безумовно, президентів Російської Федерації і України. Найбільш складні питання, вони не мають мандату на їхнє вирішення ні у переговорних команд, які зараз засідають, ні навіть у мене як у міністра, тому що фундаментальні речі тільки президент може узгодити і потім винести на розсуд уже українського народу. Кіт, будь ласка, ви говорили про те, що всі чекають, коли російська делегація вийде з цього стану постійного повторення пропагандистських мантр. А ми вже бачили заяву пана Лаврова про те, що ще переговори не почалися, але він вимагає, щоб це були переговори тільки українсько-російської делегації, там не було тепер представників закордонних інших європейських, зокрема, країн. Чи це не свідчить про те, що росіяни готові до якоїсь предметної розмови? Ну, власне, я вже багато чув, і ви багато чули різних заяв від президента, від міністра Лаврова. Взагалі, якщо проаналізувати заяви від різних офіційних представників Росії за останній місяць, то вони мають такий талант перевзуватися в повітрі. То вони вимагали повного перезавантаження України, потім вони сказали, що вони ніколи не ставили собі за мету змінювати керівництво України. Тепер вони сказали, що взагалі-то вони ніколи не планували штурмувати українські міста. І взагалі вони тільки на Донбасі там хочуть допомогти так званим ЛНР та ДНР вийти на адміністративний кордон. У цьому, власне, специфіка російської системи, що можна завжди все в будь-який момент перекрутити і будь-яку свою поразку представити як перемогу. Тому я мало зважаю на ці публічні коментарі, а орієнтуюся саме на те, що говорять за переговорним столом. І тому, коли мені міністр Лавров за зачиненими дверима на переговорах повторював всі, власне, оці ультиматуми і пропагандистські мантри, ну, я зрозумів, що діла не буде. І ми будемо чекати наступної нагоди для серйозної розмови. Якщо завтра мені зроблять доповідь про те, що делегація під головуванням Мединського знову там мертво стояла на своїх ультиматумах, значить знову нема прогресу і будемо працювати далі до тих пір, поки не спонукаємо Росію перейти під тиском внутрішніх та зовнішніх обставин до більш конструктивної лінії.
Пане Дмитре, от ви сказали, що президент винесе певні пункти на розсуд українського народу. Про які пункти йдеться, зокрема, ну, я так розумію, наприклад, НАТО, та один з інших, будь ласка, назвіть, якщо можете. І друге, як проводити референдум в умовах, коли країна під бомбуваннями, очевидно, йдеться про якийсь попередній пункт про відходження, відведення російських військ, чи не так? Павлю, тут у мене нарада паралельно. Ну, насправді зараз немає сенсу говорити, що там буде, що не буде винесено на розгляд народу, тому що українського народу, тому що, знову ж таки, ніщо не погоджено, поки все не погоджено. Але президент завжди діє в межах Конституції, і ви знаєте, що президент України завжди орієнтується на позицію людей і українців. І ми пройшли за цей місяць великий шлях в єднанні, національному єднанні. Тому ситуацію, коли б влада зробила щось проти волі народу, я абсолютно виключаю. Добре, я тоді уточню питання. Референдум обговорюється серед цих переговорних груп, які зараз будуть працювати в Стамбулі? Ні, предметом їхніх переговорів не може бути внутрішньоукраїнське питання, з якої теми проводити референдум. Сам факт референдуму не обговорюється. Не Ні, це наша внутрішня історія. Ми самі будемо вирішувати. Тоді, пане Дмитре, дуже актуальним є питання постачання зброї. Вже відбулися всі можливі і неможливі саміти. НАТО, приїздив пан Байден в Польщу, та були певні обіцянки. Сьогодні були переговори Зеленського і Бориса Джонсона телефонні. Скажіть, будь ласка, чи все ж таки ці обіцяні постачання зброї, наскільки швидко вони можуть бути тут, в Україні? Ну, по-перше, вже багато що прибуло в Україну. По-друге, знаєте, зброя, як і гроші, люблять тишу. Тому, якщо можна, я не буду вдаватися в подробиці, але запевняю вас, що ми в жодному разі не залишені сам на сам з агресором. І рецепт нашої перемоги – це український характер плюс зброя та санкції від партнерів. Сьогодні дуже багато обговорюється тема з приводу отруєння членів делегації і отруєння посередників між делегаціями, а саме йдеться про Романа Абрамовича, російського бізнесмена, який, так би мовити, сприяє переговорному процесу. Ну і говорять про те, про отруєння на другий план давайте винесемо, а на перший начебто він передав записку з певним ескізом домовленостей переговорних груп, та або то тим, як бачить українська сторона ці домовленості. І Путін, коли прочитав цю записку, він сказав: «Я їх доб'ю». Я їх розоб'ю, дословно. Скажіть, для чого тоді, яка мета переговорів, якщо президент Путін не готовий домовлятися, і про це говорять навіть сьогодні в Вашингтоні? Це була доповідь Держдепу сьогодні. Я всім раджу, коли хтось їде на будь-які переговори, пов'язані з Російською Федерацією, нічого не їсти, нічого не пити. І бажано мінімально торкатися будь-яких поверхень. Це по-перше. По-друге, ну, всі ці історії, там хтось щось де почув, якісь джерела. Зараз дуже багато всього цього, тому що всі спраглі до новин, до сенсацій. Насправді, дуже мале значення має те, що собі думає президент Путін саме зараз, в плані того, кого він доб'є. Я нагадаю, що він збирався буквально за декілька діб захопити Київ і ключові міста України. Я думаю, що він тоді теж сидів і думав, зараз я їх дуже швидко доб'ю. А нічого з цього не вийшло. Саме завдяки тому, що я сказав, завдяки українському характеру, зброї і санкціям від партнерів. Тому він собі може там будувати якісь плани, але у нас є свої плани, і це плани на перемогу і на звільнення наших територій. Спасибі, пане Дмитре. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був в ефірі.